Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Мир вам. До вашої уваги монета, ну, в принципі, можна сказати, пам'ятна медаль. Сержантський корпус придбав на сайті Національного банку України. Ось до вашої уваги дана монетка. Слідуй за мною, роби як я, Україна, 2022. І буде мій фокус. Фокус не хоче щось. Сержантський корпус Збройних сил України. Честь, відданість, відповідальність. Щось підводить сьогодні наша зйомка. Ось така, доволі така гарна монетка. Тризуб. Ось на аверсі, ой, на гурті монетки у нас гладкі, як завжди. Ну, ось 2023 рік. Дана монетка у нас коштувала 49 гривень на сайті. Замовив, в принципі, одну штуку. Ось. В принципі, їх тираж великий. І з цими цінностями, мабуть, мати можливість не будуть мати. Ось так, що для колекції, хто збирає пам'ятні медалі. Ось. Ну і, в принципі, нумізматичну продукцію України. Дуже-дуже такі чудове поповнення колекції. 23-й рік, це є такий, Україна, 23, я казав 22, вибачаюсь. Ну, в принципі, що про неї сказати, це і так видно, гарна монетка, роблена непогано. Ось, піде до мене в колекцію, а на цьому наш огляд, швиденький огляд по монеті завершуємо. Кому було цікаво, прошу поставити подобайко. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім дякую за увагу. В принципі, що можу, в принципі, що не сказав. В принципі, на аукціоні там Віоліті я там дивився, проходи по дані монетки, вони там по 100 гривень продаються. Ось, ну, щоб взяти 49 монетка і там 50 гривень доставка, чомусь виходить. Ну, в принципі, 50 гривень доставка, то, в принципі, 0. Так що, як інвестиція, так собі, а як положити, покласти до себе в колекцію, то буде непогано. Може, потім подорожчий. Не буду нічого казати, не знаю. Всім дякую за увагу.